проводимо опитування до Дня міста. Скажіть, будь ласка, за що ви любите своє рідне місто? Я тут виросла, виросли мої батьки, тут гарна архітектура, багато є спогадів з дитинства, школа моя рідна, мій будиночок, мій садок. Що ви хотіли змінити на краще у рідному місті? На краще? Ну, не знаю, на краще. Напевно, кожен, щоб з жителів дбав про своє місто, і воно буде змінюватись на краще. Кожен подвір'я, кожен куточок. Маєте нагоду привітати бродівчан з Днем міста? Бажаю всім бродівчанам основне здоров'я, бути більш відвертими, щирими, люблячими одне до одного. Напевно, взаємовічливими, побільше доброти, посмішки. Я думаю, тоді зміниться і місто на краще, і самі бродівчани. Ми любимо наше місто, тому це надзвичайно красиве місто, воно гарне, атмосфера Бродів така історична, гарна, добра. І зовсім люблю Броди, і це моя батьківщина, я тут буду завжди любити, і де б я не була, я буду хотіти назад в Броди, я завжди його дуже люблю і буду любити. Добре, що ви змінили на краще? Відмінила би шкільну форму. Зробила... За що любите? За все, за історичну епоху, за історичні часи, за все, за школу. Я люблю Броди за те, що це моє рідне місто, я тут народилася і мені дуже подобаються всі Броди, немає виключення там, де мені не подобається. Скажіть, будь ласка, за що ви любите своє рідне місто? За все. За парки, за зелень, за хороших людей, за хороші усмішки, за доброту. За все люблю місто. А що ви хотіли змінити на краще в нашому місті? Дороги кращі би були. Можете привітати бродівчан на місті? З ним міста вітаю, бродівчани. Дякую. Бо воно дуже красиве, історичне. Що ви хотіли змінити на краще? Щоб що на краще? Щоб робота була, щоб молодь віддихала краще. І все. Можете привітати бродівчан. Бажаю їм щастя, здоров'я, всього найкращого і всього найкращого в майбутньому. Проводимо опитування до Дня міста. Скажіть, будь ласка, за що ви любите своє рідне місто? Красиве, світле, добрі люди живуть, відоме. Його роблять відомим такі люди, як робили і роблять, як Йозеф Рот. Оноре де Бальзак, хоча негативна оцінка, це теж оцінка. Шолом Алейхем про нього згадує. Я думаю, що і теперішні відомі люди, це і Оксана Линів, і наші музейники працюють. Я вважаю, що кожен з нас – це є частинка нашого міста. Що ви змінили на краще в нашому? Що би я змінила? Ну, мабуть, це все потребує і коштів, бо і матеріально, але я вважаю, що місто дуже зараз розвивається. Дороги стали кращими, сполучення є між швидка мобільність, співпраця є різних благодійних організацій, є громадських організацій. Тобто кожен житель нашого міста є творцем свого міста. Можете привітати бродівчан. Вітаю всіх жителів міста, з Днем міста. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, злагоди і креативності. Дякую вам. За те, що не за, як вам сказати, не загазоване, багато зелені. І хочу сказати, багато молоді є, не що то таке старе, а молоде процвітаюче. Молоде. Перспективне, хочу сказати, розбудовується вже порівняно з тими кілька років назад. Воно не було, бачу, і багато поверхівки, і тут взагалі гарне, зелене і історичне свого роду, хочу сказати. Ну так, щоб душевка. Так що жителям і всім міста, жителям міста бажаю всього найкращого в нашому гарному процвітаючому місті. Дякую. Старовинне, історичне місто, гарне, хай завжди буде вічно молоде. Що ви хотіли змінити на краще? Збільшити притік туристів, привабливість міста в інвестиційному плані. Маєте нагоду привітати усіх бродівчан? Вітаю всім святом, всім найкращого, гараздів, здоров'я, успіхів на розвиток і благо нашого міста. Дякую вам. За що ви любите своє рідне місто? За красоту, яка появилася тут зараз. І що б ви змінили на краще? На краще. Більше зелені, парків, майданчиків дітям, щоб мали де розвиватися. За що я люблю? За все люблю. За його красу, за
За все, що можна любити. Що ви хотіли змінити на краще у нас? Я б хотіла змінити на краще трошки, щоб було таке в нас ухайніше, чистіше, більше мусорних баків і більше зелене, ну, більше насадити дерев, озеленити більше місто. Маєте нагоду привітати про дівчан з ним? Так, усіх вітаю з ним міста, всім бажаю, щоб наше місто розцвітало, розквітало, щоб в ньому народжувалися прекрасні діти, адже діти – це наше майбутнє для нас і для нашого міста, і для всієї України. Я не знаю, що вам сказати, ну, люблю, бо зелене, природа тут, ну, що можу ще сказати, воздух чистий. Що ви хотіли змінити на краще? Дороги, щоб були кращі. Проводимо опитування до Дня міста. Скажіть, будь ласка, за що ви любите своє рідне місто? Я люблю своє рідне місто, бо я тут виросла. То моя маленька батьківщина. А зараз я його особливо люблю, бо воно з кожним роком все красивіше. Я дуже тепер рада, що наш мер дбає про місто. Ні один мер так не дбав, як теперішній мер. І я вважаю, що моє місто дуже красиве і мені в ньому дуже комфортно. Що ви хотіли змінити на краще у рідному? На краще людей, щоб вони не нищили те, що є, берегли нашу природу, берегли все, що робиться для людей. Отак. Маєте нагоду привітати бродівчан з ним? Шановні бродівчани, я вас щиро вітаю з ним міста і бажаю, щоб ми ставали кращими разом з нашим містом, а наше місто і далі розквітало і радувало нас, щоб нам було в ньому жити комфортно. Я приєднуюся до тих слів, що сказала моя подружка. Так що не маю навіть що повторяти, бо то те саме. І просто привітайте бродівчан. Вітаю бродівчан з Днем міста. Бажаю, щоб саме головне, щоб були всі здорові, щасливі, добробуту. Ну і всього найкращого. Та скажіть, будь ласка, за що ви любите своє рідне місто? То як за що? За що? За те, що моє рідне місто. Я його люблю, воно в нас хороше, ошатне, гарне. В ньому комфортно жити. Та то й люблю. Щоб ви змінили на краще? Щоб змінила? Та я не знаю, мабуть, нічого. Дороги доробити всі, щоб були хороші. Маєте нагоду привітати бродівчан? Вітаю бродівчан з ним міста. Бажаю процвітання, миру і спокою. Ну, за його компактність, за його щирих людей, за його чистоту і за все інше. Що ви хотіли змінити на краще? Дороги. Дороги – це саме головне в нашому місті. Маєте нагоду привітати всіх бродівчан з Днем міста? Ну, я вітаю всіх бродівчан з цього місця з Днем Святом. Вибачаюсь, ну я не місцева, але взагалі мені місто дуже подобається зі своїми такими вузенькими вуличками. І я рада сюди завжди приїжджати до своєї родини, до своїх онуків. Так, погляд з боку, що змінили на краще. Ну, дороги. Дороги. Можете привітати бродівчан з Днем міста? Так, я вітаю місцевих жителів зі святом і всього найкращого. На публіку висловлювати власні якісь переживання, почуття, думки абсолютно не люблю, тому що це дуже індивідуально, я не хочу їх навіювати нікому, але я люблю місто за те, що це є душа кожної людини. Для мене це моя душа, для когось інших хтось відчуває його по-своєму, це його власна душа. І, ну, що би змінила на краще? Що би я змінила на краще? Я думаю, місто залежить абсолютно від кожної людини. От як вона себе почуває, то, мабуть, так буде і в місті, і так воно, так буде і так ти його будеш бачити. Маєте нагоду. Тому я думаю, якщо ми будемо самі щасливі, і місто буде виглядати для нас зовсім по-іншому. Маєте так, як ми. Привітати. Вітаю всіх, вітаю з нашим рідним містом, з його днем народження. Дякую. Бажаю всім щастя. Вітаємо з Днем міста!